На Донбасі сьогодні загинув український військовий, і ще одного було поранено. Противник обстрілював наші позиції з мінометів забороненого калібру, а також гранатометів, стрілецької та снайперської зброї. Загалом від початку доби 9 обстрілів. Про ситуацію у районі Красногорівки розкаже Руслан Сміщук. Передові позиції під Красногорівкою. На горизонті окуповане селище Старомихайлівка. Відніються шахти, терикони і на перший погляд порожні будівлі. Але це омана. Насправді там вогневі точки бойовиків. І саме з того напрямку атакують армійців. Сьогодні вночі близько 11 години вечора російські бойовики почали прицільний обстріл нашого зводного опорного пункту із району населеного пункту Старомихайлівка. Із шахти. Вели обстріли з глібних кулеметів, також із снайперських гвинтів калібру 12,7. Обстріл тривав близько 2 годин. Коли черги загриміли небезпечно близько, армійцям дали команду на вогонь у відповідь. Спочатку одиночні вистріли провокаційні, потім вже почали автоматичне оружие, пулемети. І почали дати відповідь, давали їм. Тобто ми придушили їхні дії, щоб в дальнішому було спокійно. І так майже щоночі. Як їм приспічить, так вони не можуть давати вогонь по нашим позиціям. Ну, в основному, більше всього вони починають свою стрільбу у вечірній час. Десь після 21-ї, отак. А днем так взагалі, різні дні бувають. Тут не буває ані дня цілковитої тиші. Доки працюємо на позиціях, лунає декілька вибухів. Ми вже двічі чули досить потужні вибухи, але, як кажуть військові, це не обстріл, а, скоріш за все, працюють сапери бойовиків, чи то утилізують боєприпаси, чи облаштовують нові укріплення шляхом підриву. Військові показують місця розташування ворожих позицій та вогневі рубежі, з яких іноді стріляє бронетехніка бойовиків. У те, що супротивник, доклавши значних зусиль, щоб звести ці укріплення, тепер піде на розведення військ, армійці не вірять. Вони гарно облаштовані, опані, ведуть спостереження і ведуть по нас вогонь. Бойові машини піхоти, бронетранспортери. У мене враження, що вони не збираються дотримуватися домовленостей і йти на розведення. Тож, як і належить піхоті, щодня копають і зміцнюють власні укріплення. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер».